Дружина командира полку Азов, підполковника Дениса Прокопенко Катерина вчора після жахливого теракту в Оленівці, де померло понад 50 людей, а точніше 53 бійців Азову та інших військовополонених, 140 поранених, вийшла в соцмережі і написала декілька дописів. Один з них ось це фото, перше поміж мерцями моє ложе. Росіяни обстріляли в'язницю в Оленівці, де отримують українських військовополонених. Оленівка, тотальна ненависть, написала Катерина. Зараз вона перебуває на Софійській площі у Києві. Хто може і хто перебуває в Києві, можете підійти і підтримати їх. Попросимо світ захистити Азов. Ми просимо світ діяти, нарешті діяти, тому що світ, на жаль, дуже імпотентний наразі. Знаєте, насправді немає слів, щоб описати цей ганебний вчинок російської сторони. Хлопці беззахисні склали зброю. Україна належить нам, сміливим, справжнім та вірним, що обирають честь та мужність. Разом до перемоги. Слава Україні! І зараз Попросимо світ захистити Азов. в інстаграмі Катерина написала: кричіть, виходіть до світу, вже немає сил, вже немає слів, остання межа перейдена. Російська Федерація цинічно порушила все, що можна було порушити. Скільки ще повинно бути порушено норм і прав, щоб цей нікчемний світ одумався і почав щось дійсно робити? А де міжнародні організації по правам людей? За чиї гроші ви спонсоруєте? І що ви робите корисного? Може краще саморозпуститись? І дійсно такі думки і в більшості українців з приводу організації ООН та Міжнародного Хреста, які обіцяли, що військовополонені будуть в належних, відповідних до міжнародних норм умовах, ніякого ні розстрілу, ні катувань з ними не буде відбуватися. А те, що ми зараз бачимо, те, що відбулося в Оленівці, уже є відео, страшні відео. Я не рекомендую дивитися і показувати, тому що бережіть психіку, де дуже сильно катують українських військовополонених. І за заявою декількох політиків, частина з військовополонених уже не були живі на момент цієї гранати, що вибухла, чи обстрілу. Там зараз де також розслідування цього. Далі Катерина пише: «Азовсталь, Free Mariupol, Free Defenders, Internationally». Потім вона опублікує ще одну фотографію. Repost again, who died at Olenivka? Who survived? Why this monstrous extrajudicial execution? Who ordered? Putin himself, it's cutting off our time. One of the most dirty covert crime in 5 months. Ukraine must know. Executioners must be taken, CP, to international court. Ось така інформація. І далі поширює картинку. Вони ж стояли міцно там, як сталь, не здали ні людей, ані заводу. Не вберегли ви їх, і вже, на жаль, вони ніколи не повернуться додому, пише Катерина. І також поширює допис від українського журналіста Андрія Цаплієнко, який зазначив: «Оленівка, я прошу це неодмінно взяти до уваги, особливо моїх іноземних колег». Ось що мені повідомило моє джерело, яке має доступ до американських супутникових даних, яке я не розкрию за будь-яких умов. Жодних ракетних треків по Оленівці не було. На супутникових записах просто раптове високотемпературне вогнище. Жодних слідів ракетного чи будь-якого іншого обстрілу не було. Прошу моїх колег із США звернутися з відповідними запитаннями до офіційних структур Сполучених Штатів Америки. Правда, наша головна зброя, написав журналіст і зробила репост Катерина. І також те, що я відчуваю, поширила допис від Олі Курської, дружина підполковника Дениса Прокопенка, нашого героя. Ми сподіваємося, що він живий, живий Святослав Паламар. Живі всі. Але
інформація жахлива. Оленівка, як же болить? Уже думала, що всі види болю за війну відчула, але ні, болить геть інакше. Так що і слів не підібрати. Так як світло на малюнку продирається крізь спалену та зруйновану стелю колонії, так і правда прорветься назовні. Правда і свята українська помста знайдуть кожного, бо хто прийшов на цю землю із зброєю, в ній і залишиться. Єдине, чим можу втішитись хоч на мікропіщинку, це те, що вони всі вже в кращому місці, хтось в раю, хтось в Вальгаллі, хтось реінкарнувався і народився новим українцем. Хто в що вірить, але принаймні кати вже не мордують і не плюндрують їх тіла і душі. І поставили хештег Оленівка. Вічна пам'ять всім, хто загиб за свободу України, хто віддав своє душу і тіло. А всі кати, які знущалися, які вирізували, там, не буду навіть цього казати, вони будуть відповідати. Вони будуть відповідати як на цій землі, так і потім, коли буде суд Божий. І обов'язково вони і їхні покоління будуть покарані. Я в це вірю. І я вважаю, що ми маємо справу дійсно з найстрашнішим звіром усіх часів. Тому що навіть Геббельс, як то кажуть, цей пропагандист в Другій світовій війні би перевертається зараз у стороні те, що відбувається, і як цинічно ці роти вимовляють ці слова, що це брехня, що це неправда, що це зробила Україна. Як не соромно, на вас теж кров. І ви, і ваші всі покоління будуть за це відповідати. Дякую за швидку реакцію Володимира Зеленського. Дякую за реакцію головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Дякую за реакцію Дмитра Кулеби. Потрібно визнати Росію державою спонсорку тероризму. І також потрібно, аби весь світ боровся проти цього нелюда. Тому що сьогодні ми, а завтра можете бути ви. Кажіть це у своїх країнах. Виходьте на мітинги, як це робить Катерина і дружини захисників Азову, які зараз перебувають на Софіївській площі у Києві. Слава Україні! Вічна пам'ять героям України! Ніхто не вірить окупантам. Тому я закликаю політиків всього цивілізованого світу. Організуйте зелений коридор, надайте гарантії безпеки, щоб негайно провести евакуацію цивільних, поранених,